Привіт! Ви на каналі Бабусині Квіточки і не тільки. Вітаю вас! Дивіться, яка красуня нас зустрічає. Це німезія гібридна. Вона така симпатична, особливо двокольорова. Багацько кольорів, яких тільки хочеш. І всі вони вирощені з насіння. Тобто кожен може виростити цю красу в себе вдома і посадити. Любуватися нею будете все літо. Вона цвіте без перестанку. Потрібно тільки зрізати відсвівші суцвіття. А це пентас, єгипетська зірка. Вона дуже гарно квітне, особливо взимку. Це багаторічна рослина, вирощується кімнатна. Але можна висаджувати і на літо на вулицю. Цю зиму вона буде вас радувати ось такими суцвіттями. І ця рослина є найпершою суперницею нашої улюбленої пеларгонії. Така ж сильна, така ж міцна і так довго квітуча. А це лотос. Рослинка, яка для мене зовсім нова. І про неї щось сказати я не можу зовсім. Але, можливо, хтось вирощував і знає її. Дуже гарно вона виглядає у підвісних кашпо. Тут ось трішечки попалася бегонії насіневої, це гібридна, сорт нон-стоп. А тут наша улюблениця петунія, калібрахо. Я не дуже люблю побагато сортів в одному горщику, але для різнобар'я можна посадити. Всі ці горщики зроблені на недовготривале цвітування, тому що дуже швидко петунія з'їсть всі поживні речовини в горщику і почне пропадати. Тому я рекомендую вам висаджувати такі рослини, максимум 2 сорти. І постійно підконувати, не забуваючи профілактично обробляти від шкідників та від хвороб. Адже петунія в такій кількості заражається грибками. Дякую, що ви мене дивитеся. Дякую за ваші коментарі. Увагу до мого каналу. Насолоджуйтеся. До зустрічі!